Тим ще цінне для нас це свято, тому що святий Микола в 1848 році спас нашу Коробщину від холери. Шановні друзі, я хочу, щоб сьогодні ви побачили всі наші народні традиції, побачили витвори наших майстрів, таланти наших людей, щоб ви поспілкувалися, щоб ви поярмаркували, щоб ви побачили все це краще, на що багата наш район. А дійсно, у нас дуже багато талантів. Я вас, шановні друзі, запрошую поярмаркувати, поспілкуватись, покуштувати вкусних страв і побачити це велике територіалізоване дійство, яке відбудеться зараз. Свято вас, шановні друзі! Шановні наші гості, 161 рік пройшло з того часу, як на нашу землю прийшло велике горе. В серцях і оселях людей була посіяна смуток і зневіра. Але була послана милість Божа, і люди, сталося диво, і люди були врятовані. З того часу, о цій порі, весь православний люд святкував і дякував Богові за спасіння. В наш час це набуло інших форм. Дев'ятий рік поспіль ми проводимо Миколаївський ярмарок. Свого часу задуманий як елемент відродження нашої культури і духовності. Це свято кличе на рідну землю наших земляків. І ми сьогодні дуже раді бачити наших іменитих і менш відомих земляків, наших сусідів, всіх вас, учасників свята. Нехай сьогоднішнє свято на вас навіє приємні спогади. Нехай гостинною буде для вас Коробська земля. Ми живемо і творимо добро, шануючи наших предків, виховуючи на їх прикладі молоде покоління. Дорогі друзі, я вітаю вас від всіх органів місцевого самоврядування Коробщини. Бажаю вам сімейного достатку, благополуччя, родинного затишку. Я бажаю вам, щоб ви повезли додому, крім сувенірів і подарунків, приємні спогади, гордість за нашу рідну Коробщину. Зі святом вас! Колись, більше 150 років назад, милості Господа нашого Ісуса Христа, Коробщина була врятована, і вона відродилася. Миколаївський ярмарок сьогодні є одна із тих речей, які піднімають і відроджують цю територію. Сьогодні, слава Богу, не треба рятувати Коробщину, але її треба розвивати і відтворювати. Тому цей ярмарок, це дійство, як елемент розвитку культури і духовності нашого регіону, він надзвичайно важливий. Сьогодні є всеукраїнські бренди, такі як ярмарок вина на Закарпатті, такі як ярмарок бджолярів на Київщині, Коробський Миколаївський ярмарок. Це вже є бренд культурно-мистецького життя Чернігівщини. Через розвиток таких територій, через розвиток таких заходів ми відтворимо і піднімемо нашу територію, бо туризм є на сьогоднішній день, з моєї точки зору, надзвичайно серйозний і перспективний напрямок нашої роботи і діяльності. Я дуже високо ціную і дякую всім керівникам району, всім керівникам міста, які долучились до цього чудового дійства. Передаю найщиріші вітання від голови обласної державної адміністрації Володимира Миколаївича Хоменка. Бажаю вам гарного ярмарку, гарного дня, гарних вражень. В добрий путь. Коробський Миколаївський ярмарок 2009. Ми вітаємо вас з тим, що ви підтримуєте. Дуже велика подяка місцевим керівникам, керівникам церкви і всім, хто прийшов і приймає участь у цьому святі. Любіть один одного, допомагайте. Хай вас береже Бог і доля. А оскільки Коробське відділення земляцтва в Києві не може без подарунки, то ми даруємо вам саме вам подарунок, скромну картину для того, щоб ви могли милуватися мистецтвом. Дякую. Прошу прийняти і помістити на чільному місці. Шановні земляки, дуже приємно сьогодні вітати вас від імені народного депутата України Олега Ляшка, який побував в кожній громаді вашого району.
кожній громаді нашого округу. Ще приємніше мати представницький мандат від Івана Івановича Коровського, який очолює обласну організацію блоку Юлії Тимошенко, які в цьому році нашу область не забули жодну школу і надали посильну допомогу. Знаючи ваші традиції, знаючи те, що сьогодні з усього району з'їхалися і гості, і представники громад, і однокласники, як вже говорили переді мною, то говорить це про те, що у свій час правильно зробили ваш вибір, ваше керівництво вашого району і започаткувало цю добру традицію, де ми могли поспілкуватися, ближче познайомитись і привітати один одного з Божим благословінням, яке в свій час врятувало ваше місто, вашу громаду, ваш район. Вітаю вас, шановні земляки! Дай Боже вам здоров'я, щоб у вас всі ваші мрії здійснювалися, щоб Господь і далі був покровителем, і Святий Миколай був покровителем вашого міста. Дай Боже Коробщині розвідку, бо тут живуть і працюють найпрацьовитіші люди на світі. Шановні кролевчани, мені дійсно випала велика така справа привітати вас в цей святковий день з Миколаївським ярмарком. І я сподіваюся, що обов'язково ми побачимо вас у себе в Кролевці на нашому Христовоздвиженському ярмарку, який буде на початку вересня. Уже стало традицією те, що Кролевецька громада з великим дружнім почуттям ставиться саме до Коробської громади. І ми обов'язково беремо участь в усіх святах, куди нас запрошують, і сподіваємося на взаємність у цьому питанні. Сьогодні мені б хотілося сказати, що ввечері ви зможете подивитися представників нашої культури, наших митців, і вони, як на мене, додадуть святу ще більше радості і весілля. Отож, як то кажуть, до вечора, а сьогодні дозвольте привітати вас з цим святом і вручити керівникам району, селища невеликі символічні подарунки в знак поваги і вдячності. Дякую.